Всім привіт! Не забули мене? Я кухар Артем, який розказує вам рецепти найсмачніших сніданків, які я знаю. Сьогодні я буду готувати вегетаріанську страву, а для цього нам знадобиться варений рис, підпечені овочі, спаржева квасоля та кукурудза, також авокадо, ф'ючіпси та малиновий редис. А пікантності нашій страві додасть гуакамоле. Отже, починаємо готувати страву. Беремо гарнірне кільце. Якщо його у вас нема, не страшно. Свіжо зварений рис. Та викладаємо його на тарілку. Поруч викладаємо свіжо спечені, ще теплі, овочі. Та додаємо свіжі овочі. Авокадо, малиновий редис та ф'ючіпси, чіпси з льону, які я так обожнюю. Та додамо смачнющий гуакамоле, який готується з авокадо, горіхів кешю, помідорів, зелені та маринованого луку. Веганський сніданок з авокадо готовий. Всім смачного! Дивіться UA Чернігів та гарного вам настрою. Та фоточка в Інстаграм. Всім па-па!